Вітаю всіх шанувальників футболу. Канал Дені3Де запрошує вас на перегляд матчу першого туру групи F Євро-2016 між командами Португалії та Ісландії. Сьогодні Ісландія дебютує на форумах, на великих форумах. І це стається на Євро-2016, яке проводиться у Франції. І традиційно перед початком матчу ми послухаємо гімни країн. Пролунали гімни країн, і давайте ознайомлюватись зі складами команд. Португалія, Руй Патрісіу на воротах. В полі Седрік, Пепе, Алвес, Елізеу, Андре, Карвальо, Маутіньо, Кьорежма, Роналду, Нанні. Така трійка нападу, просто неймовірна трійка нападу. І тепер склад збірної Ісландії, просто мрія коментатора. Хальдорсон на воротах, в полі. Скуласон, Арнасон, Сігурсон, Северсон, Б'ярнасон, Хальфредсон, Сігурсон, Гудмунсон, Гудйонсен в нападі разом з Сікторсоном. Неймовірно важка для коментування команда, але все одно молодці, просто молодці. Вийшли на Євро, ніколи не грали ні на чемпіонаті Європи, ні на чемпіонаті світу. І досвідчений тренер Ларс Лагербек, якого ми знаємо більше як наставника збірної Швеції разом з Содербергом. Дуже часто два тренери головних було у збірної Швеції, і от один з них вивів збірну Ісландії на Євро. Цікаво буде послідкувати за цією командою. Звичайно, найяскравіша зірка – це Гілфі Сігурсон, гравець Суонсі, якраз він і капітан. Ну і також добре знайомий олдскульним вболівальникам Ейдур Гудйонсен. І в Челсі пограв. Мабуть, за Челсі і якраз ми найбільше його і знаємо. Ну і також варто сказати про... Давайте після цієї атаки. Хальдорсон падає! Роналду якось збив голкіпера збірної Ісландії. Той перекотився кілька разів. Але все-таки без травми, без ушкодження, без помилки. 4-4-2 грають ісландці. 4-3-3 португальці. Я вже казав, вже згадував, зараз знову ж після цієї атаки, тому що не дають, і це дуже добре, що не дають команди розповідати дуже багато, відволікатися від самого футболу. Зараз Андре, удар по воротах, Хальдорсон, перший сейв. Неймовірна трійка нападу. Нанні, Кьорежма та Роналду. Техніка у них на межі фантастики. Не знаю, чи може якась ще ланка нападу якоїсь із команд похизуватися такою технікою, саме технікою. Сікторсон з м'ячем. Непогано розвернувся Гудйонсен. Сігурсон, той що Гілфі. Б'ярнасон, гарно! Виходить 1-1, Гілфі Сігурсон, удар по воротах, 1-0, Ісландія, дебютний гол на суперфорумі, і це Гілфі Сігурсон на 19-й хвилині в підкаті від стійки воріт. Ось так от дебютує Ісландія на чемпіонаті Європи, неймовірно, розіграш просто класний. І що? Який автогол Елісеу? Ну навіщо ж ви псуєте
свято Ісландії. Ну ми ж знаємо, що перший гол забив все-таки Сігурсон. Ми ще на повторі побачимо. Я думаю, розберемось, але начебто все було нормально без автоголів. Не знаю, навіщо французи записують на Елізеу. Штрафний удар для португальців. Звичайно, для них це шок. Пропустити в дебюті. Все-таки в дебюті матчу. В перші 20 хвилин від ісландців. Ну і, звичайно, надія у них на Крістіану Роналду, який забив 6 м'ячів на всіх Євро. Він ще грав в далекому 2004-му, коли був зовсім юним. Але зараз зачекайте, Гудьйонсен не проривається. Бруно Алвес таки наздогнав і відтер корпусом. Крістіану Роналду зовсім юний. В 2004 році дебютував на Євро-2004, який відбувався в Португалії, і мав його вигравати. Але футбольна доля зробила по-іншому. Греки, сенсаційні греки тоді виграли якраз у збірної Португалії у фіналі. Ангелос Херістес забив єдиний м'яч. Звичайно, для всіх португальців це було неймовірне розчарування. І після того у Крістіану Роналду не було аж супер шансів виграти Євро. Так, вони грали в півфіналі з іспанцями, якщо не помиляюсь, на Євро-2008. Програли, знову ж таки, якщо не зраджує пам'ять, по пенальті. Але все-таки 2004 рік, коли і Луїш Фігу, і Руй Кошта, і юний Крістіану Роналду грали в тому фіналі. Звичайно, це була найреальніша нагода для зіркового португальця, одного з кращих футболістів за всю історію. Я думаю, що це можна сміливо про це казати. І зараз могли перервати нас ісландці. Ні, Седрік не дає подати. Можна сміливо казати про те, що Крістіану Роналду один з найяскравіших футболістів в історії футболу. Реальнішої нагоди, ніж 2004 рік, у нього не було. Побачимо, як буде на Євро-16. У нього шалений досвід, у нього неймовірна форма. Хальфрельсон один на один виходить і Руї Патрісіо рятує свою команду. Одна хвилина. До речі, продовжуючи тему про Крістіану Роналду, він грає свій 15-й матч на Євро і виходить на чисте третє місце за всю історію. По 16 матчів мають Едвін Ван дер Сар та Ліліан Тюрам. Ліліан Тюрам, чемпіон Європи 2000 в складі збірної Франції. Ну і якщо все добре, якщо без всіляких травм, зараз є момент у ісландців. Португалія після пропущеного м'яча не може оговтатися ще досі. Бруно Алвес помиляється і свисток арбітра рятує Португалію, може навіть від другого забитого м'яча. 1-0 після першого тайму. Непоганий поки що матч. Подивимося, які португальці вийдуть на другий тайм, а поки що відпочинемо. Перерва. Другий тайм розпочинається. Крістіану Роналду та Нанні розіграють з центра поля. Нагадаю, що тепер не обов'язково вдвох розігрувати м'яч з центра. Ми бачили в матчі Бельгія-Італія якраз, коли розіграли в другому таймі, просто назад віддали одну передачу. Раніше, нагадаю, що треба було трошки вперед покотити. Двоє розігрували з центра, тепер не обов'язково. Такі правила вступили, і ще деякі зміни вступили з 1 червня 2016 року. І вже навіть ми бачили їх на Євро.
Вільям Карвалі, удар по воротах! З розвороту, але не забиває на 55-й хвилині. Згадували ми про те, що Крістіано Роналду грає свій 15-й матч на Євро. Ну, якщо нічого такого не станеться, ніяких травм не буде, то вже за груповий етап він вийде на першу сходинку по кількості матчів. З ним може поборотися лише поки що Ікер Касільяс, у якого 14 матчів, але Давід Дехе грав в першому турі з чехами, і тому Касільяс може і не зіграти. Може тільки в третьому турі, якщо іспанці вже забезпечать собі місце. Так, звичайно, Давід Дехе виглядає зараз покраще, ніж Ікер. Ніж дворазовий чемпіон Європи Ікер Касільяс. Нані. Повертаємось до гри. Нані прокидає. Арнасон не може його наздогнати. Нані! І тут чудовий підкат від захисника збірної Ісландії. І буде кутовий. Португалія на другий тайм вийшла за введеною. Но втрачати очки проти ісландців не думаю, що входило в плани європейських бразильців, як їх називають. Кюарежма. Немає порушення правил. Гудьйонсен. Сікторсон. Маутіньо повертається назад і відбирає. Подача. Не бачимо ми Крістіану Роналду так часто з м'ячем. Він на вістрі. І може це навіть в мінус працює португальцям, тому що він потребує пасу. Він потребує пасу, і через це не так часто з м'ячем. Зараз можуть помилитися ісландці, але все обійшлось. Гудмундсон. Скуласон. Сікторсон на Гілфі Сігурсона. І Маутіньо знову відбирає, але одразу ж помиляється. Знову відбирає. Маутіньо таке враження, що сам собою грає. Арнасон. Гудьйонсен на Гілфі Сігурсона. І це офсайд. У Гудьйонсена офсайд. Його фіксує арбітр. 13 хвилин залишається. Ісландія поки що виграє 1-0. І видно, що вже готують заміни тренери. Був офсайд, звичайно. Ну і давайте подивимось, кого випустять тренери. Нагадаю, що тренер збірної Ісландії Дені Триде, а наставник збірної Португалії Дені Джуніор. Дві заміни у ісландців. Зараз вони відбудуться. Хальфредсон йде з поля. У португальців Дані та Вейріня та Перейра виходять. Гунарсон та Фін Богасон у ісландців. На ваших екранах Хальфредсон. Ну і тепер Ейдур Гудьйонс. Побачимо, чи допоможе Вейріня своїй команді. 12 хвилин залишається у збірної Португалії, щоб витягнути цей матч. Бодай нічию. Елізеу. Єдиний м'яч забив Гілфі Сігурсон, але за офіційним протоколом Елізеу автогол. Ох, який простріл! Удар якийсь вийшов, і не простріл, і не удар. Але м'яч міг залетіти в дальній кут. Пепе віддає на Седріка. Даніло. Дані. І Нані вже втомився. Нані вже втомився і не біжить. Северсон. Ну, таких суперпожеж, як оця, наприклад, не було у ісландців, який удар від Роналду. І ще один сейв від голкіпера збірної Ісландії. Звичайно, він не задоволений такою грою захисників. Вивести Роналду на такий оперативний простір і дати йому пробити.
дати йому забити сьомий м'яч на Євро за всю історію Євро. Вже четвертий чемпіонат Європи для Крістіано. І він проходить, непогано проходить, удар по воротах, вище воріт. От Крістіано включився, але це він запізно, мабуть, зробив. Мабуть, помилка тренера випустити Роналду на вістрі. Тому що от тільки зараз, тільки в останні 10 хвилин він почав на себе брати гру. Йому треба трошки з глибини, мабуть, грати. Гілфі Сігурсон. Непогано розвертається. Фін Богасон. Чи вийде він один на один? Фін Богасон виходить один на один. Перекидає. І поперечка. Поперечка. Ісландія могла поставити крапку в цьому матчі. Фін Богасон, який щойно вийшов. Як він відірвався, і подивіться, як технічно перекидав, але в поперечину, ні, навіть хрестовину. Який би гол був. Зараз у нас претендує на гол туру 2. Голи Бейрт, Північна Ірландія, та Грошовський, Словаччина. Нагадаю, Бейрт забив п'ятою, а Грошовський боковими ножицями. І тут міг бути один із... претендентів. Ісландія ставить крапку в цьому матчі 2-0 на доданих хвилинах. Та він сам не вірить, що Ісландія виграє Португалію. Ну що, перший офіційний гол ісландця? Чи знов запишуть на якийсь автогол? Випустили, програли верхову боротьбу, і Руї Патрісіо незрозумілий вихід голкіпера, просто вийшов, щоб постояти і над головою пропустити гол. Карі Арнасон, на нього все-таки записують. Ну, але я думаю, що всі ісландці будуть вважати Гілфі Сігурсона автором забитого голу, першого забитого голу на Євро для Ісландії. Свисток арбітра, який сигналізує кінець матчу. Ісландія в дебютному для себе матчі на Євро виграє надтехнічну, але поки що не зіграну, таке враження, збірну Португалії з рахунком 2-0. Карі Арнасон забив другий гол, перший гол забив Гілфі Сігурсон, але французькі офіційні обличчя, офіційні особи записали на Елізеу автогол. На цьому закінчуємо. Для вас матч коментував Дені 3D. На все добре!